Valerie mi aveva promesso che mi avrebbe portato a vedere il balletto a Kiev. Lui mi aveva risposto ridendo che era un pompiere della centrale di Chernobyl, che non poteva pretendere di andare al balletto tutte le sere, ma comunque mi avrebbe portato. Valerie alla fine mi accontentava sempre. Ci eravamo sposati da poco e quando uscivamo assieme ci tenevamo sempre per mano. Io gli dicevo, ti amo, ma non sapevo ancora quanto. Vivevamo negli alloggi del reparto dei vigili del fuoco dove lui prestava servizio. Era il suo lavoro. Io sapevo sempre dove si trovava. Il 26 aprile del 1986 fu un giorno in cui la mia vita cambiò per sempre. Era una bella giornata quando il telefono squillò e una voce dall'altra parte mi disse che era successo un incidente in Ucraina, vicino al confine con la Bielorussia. Mi era stato chiesto di indagare sulle cause dell'incidente, un incidente avvenuto tra la notte del 25 e del 26 aprile. Io sono uno scienziato che si occupa di energia, un'energia molto particolare. Un'energia che definirei anche affascinante, l'energia atomica. E come tutte le cose affascinanti, sono anche le più difficili da controllare. Ed ecco che una cosa affascinante prende un altro nome e diventa un incubo. Та там історія була багато. Ну, розкажу, таку одна історія була. Нам же техніку БТР давали ці, вони якби не нові, вони вже були ну, виїжджені в армії, в військах. От. І в мене на БТР потік радіатор. Ну, рішили ми той радіатор паяти, от. А по радіостанції почули, що був пожар на третьому енергоблокі. Оказується, то була учебна тривога, і вмісто перепугу. Запаяли радіатор за 5 минут і поставили, заради БТР і вже були готові звідти виїжджати. Завісило від фізичного состояння. В основному ліквідацією займалися воєнні люди. Тобто ми проходили медичну підготовку, ми проходили всі, здавали перед цим аналізи, тобто всі були фізично здорові. Туди не брали всіх підряд. От. А бувало так, що якщо отримав чуть більшу радіацію, йде кров носом, ротом, ушами, втрачають сознання. От. Ну, у нас були єдиниці. Були і одразу їх забирали в лікарню, оказували медичну допомогу. Я був призваний з запаса, мені було 22 роки. Спочатку я попав в інженерний батальйон. Ми займалися дезактивацією сіл, криниці в населених пунктах, де проживали люди, яких був нижчий рівень радіації, де не підпадали під виселення. Потім звільнилося місце на машині радіаційно-хімічної розвідки, і я став на не було, що ми не знали, як то кажеться, що це. Люди були не готові. Перший страх, як то кажеться, ми почули на собі, коли ну, керівник села почав їздити по селі і сказав, щоб закривали криниці. Ну, ми приїхали в лагер, там, де на полі, де ми жили. Mm-hmm. Ну, що ми бачили? Палатки. Коли перший раз ми поїхали на дезактивацію села, ну нічого, просто звичайне село, люди живуть. Це вже потім, коли я вже пересів на машину і був водій-дозометрист, у мене був УАЗ радіаційно-хімічної розвідки автомобіль. Тоді я почав їздити на Прип'ять, на реактор. Ну, що, по-перше, більш не страх, а більш була цікавість. Було цікаво, по-перше, побачити сам той реактор, він дуже великий. Ну, я навіть не можу з чимось зрівняти, ну, я не знаю, скільки там, якщо зрівняти 16-етажний дом, проти нього це манюнті. Ну, їздили, ну, скрізь були. Наш полк, це був перший полк, кому дали, як то кажеться,
чи дозвіл, чи ми перші почали робити дезактивацію міста Прип'яті. Бо до цього Прип'ять був огорожений колючою проволокою і туди нікого не запускали. Там тільки діяв район, ну, їхній міський відділ поліції, тоді міліції була. І туди от всі машини, от, хто виїхав на своїх машинах, приганяли, залишали машини, їм віддавали номера документів, вони уїжджали. Більше в Прип'ять сам ніхто не заходив. Було залишено все. От, перший, коли я прийшов до магазину, було дуже чудно, так дивишся, гастроном дуже здоровий. От, весь товар, все лежить, чеки тоді оці наколювали. Все чи чеки, і отак дивишся, на людей нема нікого. І так, очі закрив, чекаєш, везуть, ну, що появиться, а люди не появляються. Спочатку, коли вивезли людей, їх бійок забрали і квартири закрили, на балконах осталося там, ну, їхні речі, там, і велосипеди, мопеди, там таранька сушила, риба сушилася там. То ми, да, знімали з балконів повністю все, що є, скидали на землю, вивозили. Потім дома мили спеціальними порошками, СФ2 порошок, такий для дезактивації зарців. Після цього знімали на штик землі і вивозили, і завозили піском. Il nocciolo aveva fuso e gran parte del tetto era saltato in aria. In più c'era un incendio da domare. Come si può domare un incendio nucleare? Ci sarebbero voluti centinaia di anni. Io penso che le persone che lavorarono per fermare quell'incubo in quel giorno e nei giorni a seguire non avessero fede politica o religiosa, ma fosse l'incoscienza e desiderio collettivo di salvare la vita. Io vivo contemporaneamente nel mondo irreale e in un mondo reale. Qui siamo in tanti. L'intera via la chiamano così, via Chernobyl. La gente però non vuol sentire parlare della morte, dell'orrore. Ma io però vi ho parlato della